Ранок добрий, це новини на Інтері. Говоримо про всі важливі події станом на 9 годину. Мене звати Ольга Сас. Минулої доби на сході ворог тричі обстріляв позиції ЗСУ. Російські окупанти вели вогонь із забороненого мінськими домовленостями озброєння. З потужних мінометів атакували біля Павлополя та Кримського. А протитанкових гранатометів і стрілецької зброї в районі Авдіївки. Втрат серед українських бійців немає. За даними розвідки, двох бойовиків ліквідовано, чотирьох поранено. Докладніше про ситуацію на фронті розкаже Геннадій Вівденко. В окопах відлига. В таких умовах наші бійці перебувають під нечастим та все одно небезпечним вогнем ворога. Михайло присідає, бо з того боку пильнує ворожий снайпер. Оце звідти можуть, вони постійно ведуть вогонь. Ще до початку перемир'я військові 93-ї бригади вдало влучили керованими ракетами одразу у два ворожі укріплення. У наших траншеях стало безпечніше. Збройні сили спалили, бо дуже надоїдав. Постійно пострілюють цю дорогу, по якій ми ходимо. Один прекрасний момент вона згоріла. Ми дали хорошу відповідь незабороненої зброї. Тепер не докучає. Лунає одиночний простріл ворога з іншої позиції. Чуєте? Оце РПГ. З того не всього, раз. А він може залетіти сюди. Це перемир'я, яке вони дотримують. В районі Авдіївки зараз панує так звана тиша. Періодичний простріл з боку противника із інтервалом 20-30 хвилин. Наші бійці навіть жартують, що роботи побільшало. Тепер треба пильнувати ще сильніше. Я вважаю, роботи додавилось. Ну, ми не на курорті, поэтому. А роботи додавилось чому? Ну, тому що особо зараз спостереження треба вести. І ДРГ, так воно хоч понятно, активні дії, ти по тобі ведуть, дав сразу відповіді, а тут же ну, нельзя. Ворог вимотує раптовими поодинокими прострілами. Стріляють з приборів безшумної стрільби, ну, одиночні вистріли, їх же ж не чуть. Це ти тут почуєш, виглянув, воно тако шмих, а так, от, ну отак от себе ведуть. Вогонь стає інтенсивнішим. От тільки ну, ворог знову відкрив вогонь по сусідній українській позиції. Судячи по звуку, це ручний гранатомет, можливо, щось важче. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Віталій Ліщук. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. СБУ викрила російську агентурну мережу на Донбасі. У її складі було 15 жителів окупованого Луганська. Куратор – російський кадровий офіцер-розвідник Олександр Сазонов. Основне завдання найманців – дискредитація української влади, заклики до заворушень начебто від імені патріотичних сил та збирання інформації про військових. Фейкові дані вони поширювали через соцмережі. В СБУ нарахували близько 12 тисяч інформатак. Військовою розвідкою Російської Федерації ставляться чіткі завдання щодо розсилання листівок, спрямованих на дискредитацію України, повідомлення із звинуваченнями командування Збройних сил України у нібито прихованні бойових втрат. За задумом кураторів, це повинно було призвести до зниження морально-психологічного стану українських військовослужбовців, які перебувають на лінії зіткнення та їх залякування. Вказаною групою щоденно розсилалися понад 300 таких смс-повідомлень. 250 мільйонів доларів військової допомоги планують надати Україні Сполучені Штати. Про це йдеться у проєкті бюджету Пентагону на 2020 фінансовий рік. Передбачається, що ці кошти скерують на підтримку армії та сил нацбезпеки України разом із заміною вже наданого озброєння, а також на подальше нарощування українського військово-морського потенціалу. Верховна Рада напередодні розпочала розгляд законопроекту про статус української мови. За словами авторів, документ передбачає, що за 2,5 роки ЗМІ повністю перейдуть на державну разом із газетами та журналами. Проект закону не забороняє видавати російською мовою, якщо відповідний наклад друкуватимуть і українською. Також не буде жодних іспитів для держслужбовців, достатньо лише довідки про вивчення української мови в школі.
На закритій нараді в ЦВК напередодні розробили стратегію захисту прав виборців. Зустріч ініціювали генпрокурор Юрій Луценко, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков та голова СБУ Василь Грицак. Йшлося про боротьбу з фальсифікаціями та безпеку під час виборчого процесу. Учасники перемов наголосили, для порушників покарання буде невідворотним. І єдине, про що я хотів би ще раз підкреслено заявити, про недопустимість будь-яких незаконних дій будь-яких суб'єктів виборчого процесу. Йдеться не тільки про кандидатів президента і їхні команди, не тільки на стадії агітації, але в першу чергу і на в день виборів. Все дуже просто. Заборонено підкуп виборців, заборонено видача бюлетнів відсутнім громадянам. Ми спільно, що важливо, говорили деякі поточні питання виборчого процесу. Зокрема, з вашого дозволу, забезпечення публічної безпеки і порядку на території державного підприємства «Поліграфкомбінат Україна» на період виготовлення виборчих бюлетенів для голосування. Також обговорили питання забезпечення охорони виборчих бюлетенів під час їх транспортування. Київщина переходить на новітню систему електронного голосування. Проект допоможе реформувати процедуру ухвалення депутатських рішень та заощадити бюджетні кошти. Система мобільна і автоматична. З нею можна працювати в будь-якому приміщенні. Після підписання закону про поіменне голосування на таке волевиявлення перейшли обранці в Донецькій, Харківській, Полтавській, Чернігівській, Одеській та Чернівецькій областях. На Київщині першими її протестували депутати місцевих рад Немішаєвого та Микуличів. Всі проекти рішень раніше роздруковувалися для кожного депутата, це великі скопи паперів. Зараз всі проекти викладаються в електронному вигляді і розглядаються депутатами на планшетах. Ми прораховували, якщо взяти витрати на друк паперів, то приблизно за півтори року система сама себе окуповує. Також при використанні даної системи можна не прилучати до роботи лічильну комісію. Тому що система автоматично робить підрахунок голосів і формує протоколи. На сьогоднішній день в багатьох радах місцевих, а я був на багатьох засіданнях місцевих рад, відсутня культура спілкування, культура голосування як такого. Депутати, і ми починаємо з себе. Ми, скажімо так, вже працюємо на перспективу. Ця система буде працювати для Ради об'єднаної територіальної громади. У Полтаві затримали банду, членів якої підозрюють у скоєнні низки тяжких злочинів. Серед них замах на умисне вбивство та розбій. До угруповання належали місцеві жителі від 19 до 38 років. Операцію із затримання проводили правоохоронці спільно зі співробітниками СБУ та спецпідрозділом КОРД. Грибок на стінах та провалена підлога. У таких умовах лікуються майже 2000 жителів з 4 волинських сіл. Торік у травні ми розповідали про жахливі умови в цій амбулаторії, але відтоді ситуація значно погіршилася. Сніжана Сидорук продовжить. На прийом до сімейного лікаря черга, адже він тут один на 4 села. Чекають і пенсіонери, і мами з дітками. Молодчина. Лікар приймає ось у цьому кабінеті. Він чи не єдиний, який не понищив грибок. Минулого року ми приїжджали до амбулаторії і бачили ту саму картину. Пліснява на стінах, стелі, підлозі. Її травили хімією та марно. Тепер рятувати майже нічого. Все гойдається. На підоски йдеш. Тетяна Ліснічук приїхала на лікування із сусіднього села Духчого. Умови, каже, жахливі, але вибору немає. Дуже небезпечно навіть до лікарства дійти. Тут переступаєш і думаєш, чи ти його провалився, чи ти не провалився. Ще до нового року амбулаторію мали переселити в приміщення колишньої аптеки. Але навіть документація досі не готова. Ми увійшли в ту програму 1 300 000 гривень, які мали дати на реконструкцію того приміщення. Залишилася приватизація цієї землі під приміщення. Все, нічого я більше далі, я більше нічого не можу знати. Хто її робить, чому вона не робиться, чому з червня до жовтня не робилася, чому цілу зиму не робилася. Підготувати документи на землю мала сільська рада, але чомусь цього не зробила. Чиновники, які приїхали подивитись на амбулаторію, визнають, лікуватися і працювати в таких умовах неможливо.
Якщо громада підтримує думку, що вона хоче на місці мати амбулаторію, так, Міністерство регіонального розвитку готове спілкуватися на таку тему, щоб виділяти кошти на це нове будівництво. Компактної, невеликої сільської амбулаторії. Чиновники досі не визначилися, ремонтувати колишню аптеку чи будувати нове приміщення амбулаторії. І коли визначаться, поки що невідомо. Княжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Волинська область. У Києві презентували перший посібник з репетиторства, який допоможе краще зрозуміти, як вчити дітей з особливими потребами. Докладніше розкаже Гліб Гаврилов. Сину Євгенії 11. Попри особливості розвитку, хлопець ходить до звичайної школи, спілкується з однолітками. При цьому займається з т'ютером, полюбляє англійську та математику, а в майбутньому мріє стати програмістом. Мені подобається, що ці предмети так хорошо придумані, щоб, ну, научить очень сложным вещам, ну, многих детей, которые хотят это выучить. Ірина працює т'ютером вже 4 роки. Розповідає, особливі діти можуть вчитися разом з однолітками. Утім, вони потребують більшої уваги та довше засвоюють матеріал, ніж їхні ровесники. Їм нужен соціум, їм нужен колектив, їм нужны комфортні условия для того, щоб в этих комфортных условиях как можно лучше себя раскрыть. Никакие курсы дополнительные, никакие кружки, никакие занятия выходного дня не заменят среду. Школа – это жизнь. Т'ютери розповідають, незважаючи на поширення інклюзивної освіти в Україні, існують і певні проблеми. Найбільше із них – неповне розуміння, як працювати з такими дітьми. Основна проблема, яка в т'ютерському супроводженні, з якою сталкивається асистент ребенка, – це відсутствие знаний і відсутствие інформації, і відсутствие ресурсів, де можна отримати цю інформацію. Т'ютери або ж педагоги, які супроводжують учнів з особливими потребами, вже не рідкість у звичайних навчальних закладах. Євгенія виховує 2 дітей з аутизмом. Саме це спонукало її адаптувати перший посібник з інклюзивної освіти до українських реалій. На самом деле, эту книгу можно, в принципе, использовать как такую инструкцию к сопровождению. Uh-huh. Вот. В этом смысле книга просто совершенно ёмкая, совершенно простым, понятным языком написана. Вот этим она очаровывает, и поэтому редактировать её было ещё и большим удовольствием. Видавці розповідають, на посібник вже є попит. Что это новая для нашей страны тема – сопровождение детей в инклюзии. Правильное сопровождение, оно приведёт к правильной инклюзии. Євгенія сподівається, досвід, описаний у книзі, може допомогти не опускати руки і розвивати дітей з особливими потребами, аби ті здобували освіту на рівні з ровесниками. Гліб Гаврилов, В'ячеслав Фролов, новини телеканал «Інтер». Закохався, приїхав до Києва і втратив усе своє майно. Дівчина, якій довірився австралієць Тім Макдональд, його ошукала. Так він стверджує. Тепер чоловік намагається знайти правду в суді. Подробиці цієї історії у нашому сюжеті. 10 років тому Тім приїхав до Києва, мріючи про кохання та сімейний затишок. Зі своєю обраницею познайомився через шлюбну агенцію, а зустрівшись із дівчиною в реальному житті, по-справжньому закохався. Наші стосунки успішно розвивалися, ми багато вихідних проводили разом. І зрештою я освічився їй у коханні. Пара заручилася і планувала подальше сімейне життя. Тім вирішив переїхати до коханої. Для цього продав свій будинок в Австралії, а вторговані гроші, а це понад 200 тисяч доларів, переказав нареченій на купівлю спільного житла в Києві та розкішний ремонт. Це були гроші конкретно на квартиру, гроші вкладені в нашу майбутню сім'ю, щоб ми могли бути разом під одним дахом. Тоді куплену квартиру жінка оформила на себе. І хоч укладати офіційний шлюб, наречена не квапилась. За словами Тіма, їхні взаємини були просто казковими. Безліч романтичних фото, спільні подорожі в різні куточки світу. Тім – моряк дальнього плавання і частенько не бував удома, але справно переказував коханій гроші. По-справжньому стосунки закінчилися через 6 років. Вона написала мені повідомлення. Я думав, напевно, через гроші. Вона вже не отримувала ту фінансову підтримку, на яку розраховувала. Пізніше я пропонував помиритися, щоб вирішити цю ситуацію, але під час розмови все стало зрозуміло. Її цікавили лише гроші. Чоловік зрозумів, його використали, а тому вирішив повернути втрачені гроші через суд. Зібрав докази, однак у першій інстанції справу програв. Я обурений, що суд не врахував те, що я втратив усі свої збереження і вклав їх в Київ. У цю дівчину, у ці стосунки я втратив усе. Сложність даного процесу заключається в тому, що Тім мало б знаходився на території України, і їх спільні відносини, вони були построєні на довірі і на тому, що їх устраює такий образ життя, що вона знаходиться тут в Україні, вона слідить за
домом, за квартирой, которую они купили, а он находится и зарабатывает деньги, плавая по морям и океанам. Наразі Тім подав апеляцію і сподівається на чесність українського правосуддя. Діюче законодавство передбачає, що якщо муж і жена знаходились в громадському браку, і имущество, которое было куплено в период этого брака за деньги одного из супругов, то это имущество принадлежит этому супругу. В данном случае есть прямые факты, которые свидетельствуют о том, что это имущество, которое Тим продал, это было его личное имущество, оно было приобретено им до отношений. Наразі судді оголосили перерву. Продовжити розгляд справи планують уже цього четверга. Юлія Касян, Андрій Ярковий, новини телеканал «Інтер». Запровадити особисті санкції проти Путіна планують американські конгресмени. Палата представників Конгресу США ухвалила документ, який зобов'язує директора національної розвідки Сполучених Штатів підготувати для них звіт щодо активів очільника Кремля. Отримавши ці дані, американці зможуть накласти заборони у майбутньому. Щоб зібрати інформацію, відвели півроку. Раніше на сайті Конгресу США оприлюднили законопроект щодо запровадження додаткових санкцій проти РФ у фінансовому та енергетичному секторах. Також у Палаті представників США ухвалили закон, що забороняє Вашингтону визнавати Крим російським. Документ підтримали 427 депутатів, і тільки один республіканець проголосував проти. Тепер законопроект повинен розглянути Сенат. Далі він потрапить на підпис до Дональда Трампа. Євросоюз тимчасово заборонив експлуатацію літаків Boeing 737 Max. Про це повідомляє прес-служба Європейського агентства авіаційної безпеки. Причиною стала нещодавна катастрофа цієї моделі в Ефіопії, коли загинули 157 людей. Користуватися лайнерами Boeing 737 Max також заборонили в Китаї, Великій Британії, Індонезії та Південній Африці. Угоду про Брекзит знову не ухвалили. Палата громад британського парламенту відхилила договір про вихід з ЄС. Цього разу зі змінами, які Тереза Мей напередодні узгодила з президентом Єврокомісії Жаном Клодом Юнкером. Тепер палата громад голосуватиме за два сценарії розвитку подій. За першим, Британія вийде з блоку без угоди, проте тоді Лондон не матиме перехідного періоду у відносинах із Брюсселем. За другим, єдине об'єднане королівство може відкласти вихід із ЄС, запланований на 29 березня. І на цьому у мене все. Я бажаю вам плідного дня, гарного настрою і дякую за цей ранок. О півдні буде наступний випуск новин, а ми побачимося завтра. На все добре!